Акція солідарності з затриманим Романом Протасевичем відбулася на литовсько-білоруському кордоні. Литовські медійники та чимало представників міжнародної неурядової організації Репортери без кордонів тримали в руках портрети арештованих білоруських колег. За даними білоруської асоціації журналістів, нині у тюрмах сидять 11 співробітників медіа. Організація вже звернулася до Литовської прокуратури, позивається проти Олександра Лукашенка. Журналістів дедалі частіше називають терористами ті, хто сам нападає на свободу преси, і за це їх потім кидають за ґрати. Роман Протасевич у списку білоруського КДБ записаний як терорист, і так само його назвав Лукашенко, виступаючи в парламенті. При цьому сам поводиться як терорист, застосовуючи насильство проти мирних громадян. У світовому індексі свободи преси, який щороку публікують репортери без кордонів, із 180 країн Білорусь на 158-й сходинці, лише торік на тлі масових акцій протесту правозахисники зафіксували понад 500 затримань журналістів а днями Лукашенко підписав низку законів, які ще більше обмежують роботу змі. Ми приїхали сюди, щоб висловити свою підтримку білоруським журналістам. Дуже важливо й надалі мобілізовувати зусилля та допомагати нашим колегам, адже вони опинилися в катастрофічній ситуації. Убороні діями мінська і в Греції, звідки Роман Протасевич і Софія Сапега летіли до Вільнюса після відпустки. Ми іноді недооцінювали потенціал Європи. Якщо працювати разом, з'являється значно більше можливостей. Нам потрібно вкрай жорстко відреагувати на дії білоруської влади на чолі з Лукашенком і разом із Романом Протасевичем звільнити всіх політв'язнів. На тлі посилених репресій, глава опозиції Світлана Тихановська закликала світову спільноту провести глобальний пікет солідарності. Правозахисники і активісти заявляють, ситуація досягла точки кипіння, коли мовчати більше не сила. Батьки Протасевича, які нині живуть у Польщі, просять світ допомогти звільнити їхнього сина. Бо переконані, білоруські силовики найпевніше вб'ють його. Між тим, посеред тижня в білоруському місті Шклові, поховали ще одного суспільно-політичного активіста і природозахисника. П'ятдесят. Тирічного Вітольда Ашурка чоловік відбував п'ятирічний термін у виправній колонії за участь у акціях протесту та напад на правоохоронця. За офіційною версією Ашурок впав і травмував обличчя, від чого зрештою і помер. Правозахисники вважають його навмисно вбили.